Про неї так довго говорили, аж поки вона не почалась сама мобілізація. І хоча наказу ще немає офіційно, але неофіційно вже приходять повістки для проходження медкомісії. Скільки наберуть, у Міністерстві оборони не кажуть, але треба багато, особливо танкістів та артилеристів, бо на фронті деякі частини вже без ротації півроку. Сам же міністр Полтора каже про 40 тисяч призовників-строковиків. Молодь знову піде в армію. 40 тисяч строковиків та 10,5 тисяч контрактників – такі плани призову Міністерства оборони на 2015 рік. Цифри вражаючі, але не єдині за сьогодні. Степан Полторак, доповідаючи у Верховній Раді, каже про необхідність негайного реформування Збройних сил України. Бо події в Криму і на Сході довели – без структурних змін війська Україна не вистоїть. До кінця року буде створена нова система, нова структура і весь особовий склад Міністерства оборони пройде відповідну переатестацію. Але для того, щоб поміняти людей, спочатку треба, щоб не завалити всю систему. Треба проаналізувати стан справ і підготувати їм заміну. Хоча з огляду на стан, у якому перебуває українська армія, тут радше треба говорити не про реформування, а про відродження системи оборони країни. На це міністр просить у наступному році 50 мільярдів гривень. Це у понад 3 рази більше, ніж у році, що минає. Передбачається створення нових частин підрозділів, бригад і створення сил спеціальних операцій. Крім того, 4 оперативне командування, яке буде управляти і керувати Збройними силами України по територіальному принципу. Якщо бажання Міноборони врахують в бюджеті 2015, то військові вже знають, на що їх скерують. Серед головних витрат – закупівля і модернізація військової техніки та озброєння, відновлення старої, будівництво кораблів та катерів, а також створення спеціальних військ. Це ті напрямки, на які йтиме найбільше. У пріоритетах також якість і чисельність військових. Їхня кількість уже зросла зі 130 до 230 тисяч. У планах – 250 тисяч. Про скасування ж строкової служби також уже не йдеться. Поки що або армія, або військова кафедра. Після перемоги на війні до цього ще повернуться. Продовження ж конфлікту на Сході і нарощування кількості ворожих військ зумовили необхідність 4-ї хвилі мобілізації. Хлопці воюють по півроку і більше. Потрібна ротація. Степан Полторак і сьогодні не назвав конкретної дати. Однак те, що процес пішов – факт. Українці почали отримувати повістки, хоча у військоматах заспокоюють. Поки що викликають задля формування списків потенційних кандидатів для мобілізації. І коли настане час, дадуть знати. В пріоритеті ж, як і раніше, ті, хто має досвід служби в армії і потрібну військову спеціальність. України! Слава! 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 Іван Гребенюк, Марія Васильєва, Максим та Ілля Шинкаренки, Спецкор 2+2.